Чернівці та Заставнівський район у червоній зоні. Таке рішення нині на позачерговому засіданні ухвалила Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Нове епідемічне зонування почне діяти з опівночі понеділка 24 серпня. В обласному центрі та на Заставнівщині посилять карантин, закриють усі ресторани, кафе та інші заклади харчування, зупинять громадський транспорт і відвідування закладів освіти. Такі ж обмеження діятимуть і у Кісменському районі, який залишився у червоній зоні. Решта районів області потрапили до помаранчевої зони.